Перш за все, хотів би приєднатися до вітань українським медикам, в першу чергу військовим медикам. Ми повернулися зараз в лікарні Мечникова в Дніпрі, і я дуже і наполегливо раджу нашим колегам відвідати такі лікарні і підтримати і бійців, і медиків. Армія, мова, віра, ЄС і НАТО. Нарешті це стало загальнонаціональною ідеєю, те, що об'єднує українське суспільство. В порядку денному сьогодні є питання мови. І, безумовно, ми за статус англійської, але не дамо пригнічувати, зажимати і обмежувати українську мову, і в тому числі українські субтітри. І я закликаю сьогодні зал проголосувати за відставку міністра безкультур'я і дезінформації, батька української цензури, людину, яка знищила український культурний фонд, який був створений нам, Держкіно, не зупинила і не евакуювала українські музеї, і не наслідувати приклад, на жаль, окремих членів комітету, який проголосував проти відставки за виключенням представників Європейської солідарності. Зрушено з мертвої точки і питання віри, і сьогодні голосуємо нарешті проєкт по Московській церкві. Звичайно, це є пригнічення парламентаризму, коли 8 місяців не ставиться наш закон. Але хоча б так. І сьогодні ми очікуємо від Помісного собору Православної церкви України і прийняття рішення про ще один крок від Москви, про святкування Різдва, Великодня за традиційним європейським календарем. Ми наполягаємо і на відновленні електронного декларування. Але мені не зрозуміло, а чому уряд, який веде ці переговори, не вніс свій законопроект, а намагається грати парламентською демократією. Ми і наша команда свій законопроект внесли в 2015 році, 8 років тому. Так само, як і законопроекти про державне управління, про корпоративне управління, законопроекти про децентралізацію, незалежність антикорупційних органів. І на сьогоднішній день достатньо було просто це все не скасовувати і не перешкоджати наш шлях до Європи. Я хотів би також наголосити, що ми маємо запросити Верховну Раду, голову Служби безпеки в зв'язку з втручанням Служби безпеки в діяльність соціальних мереж, дискредитуючи наших партнерів. І звільнити або відсторонити тих, хто перешкоджає Україні. Слава Україні!